За даними Google, слово біткоін стало найпопулярнішим запитом 2018 року у США та Великій Британії. Та тільки не в Китаї. 24-річний біткоін-мільйонер Вонг Чинг вирішив виправити ситуацію. Він влаштував справжнісінький дощ із грошей, щоб привернути увагу до біткоїна. Вонг скинув на голови перехожих із даху хмарочоса майже 13 мільйонів доларів. Невідомо, чи досяг він мети, але перехожі були у захваті.